І дух, і світло, і музика Всесвіту. У Дніпрі відкрилася виставка скульптора Олексія Владимірова. Своїми роботами митець намагається розкрити таємниці пластики та показати глядачу каміння з незвичного боку. Про мармур, бронзу та гнучкість з автором спілкувалася Аліна Елефтєрова. Він займається сучасною пластичною скульптурою. Працює переважно з каменем. Різним – мармуром, піщаником, гранітом, оніксом. Олексій Владимиров впевнений – чим твердіше, тим краще. У Дніпрі з виставкою вперше. Привіз більше 40 робіт. Муза приносить на крыльях. Тема в основному – это человек, его чувства, это любовь, это женщина. Конечно, темы философски можна об'яснити по-всякому, розумієте? Але головне, щоб дотрогала душу. Скульптури представлені у декількох залах. Метал – окремо, каміння – окремо. Матеріальні доробки межуються з фото- і відеоматеріалами. Автор каже, що тільки демонстрація процесу допоможе спостерігачу поринути у суть кожної роботи. У мене ціла серія робіт, це один із них, це рання серія, давня я займався такими пластичними ходами. Це у мене взагалі називалася генерація хай-тек. Вони там у мене на стінах ползали, все. Це один із варіантів, просто вже розійшлися роботи. Бронзу ти ніколи не спортиш. Не вийшло, перелив, відлив ще раз, розумієте? А камінь, якщо ти спортив, то це вже все. Деякі роботи виконані в різних розмірах. Автор прицінюється і залишає собі простір для вибору. Та навіть однакові за формою вони зовсім по-різному виглядають. Деяким деталізація личить більше, деяким же – розмір. Одна із великих скульптур, яка скоріш нагадує ескіз або каркас майбутнього творіння, встановлена у Дніпрі, майже в центрі головної водної артерії міста. Називається «Рідка птиця». Я сделал. У нас сейчас эта скульптура стоит на середине Днепра. Мы хотели сделать ее в бронзе, но в бронзе это очень дорого, большая. И я придумал вот такой вот из черного металла сварить вот такую, ну как вот, когда смотришь на небо, или вот на белый лист бумаги, когда смотришь, и вот штрихами рисуешь скульптуру. Виставкою творча діяльність Олексія Владимирова у Дніпрі не завершується. Виставка буде практично 3 місяці, майже до кінця августа. Да. На фоні вот этой виставки ми плануємо провести ще скульптурний пленер, який буде на берегу Дніпра, вже завезен камінь. Побачити експозицію можна у Музеї українського живопису на 2-му поверсі. Аліна Елефтєрова, Макс Бодріченко, новини 9-го каналу.